Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом Март. В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Доброго дня. Сьогодні до нашої студії ми запросили Ігоря Ніколаєва, доктора історичних наук, завідувача кафедри філософії освіти, теорії та методики суспільствознавчих предметів Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Вітаю вас. Пане Ігоре, доброго дня. Вітаю. 22 червня 2021 року Україна згадує пам'ятні події, пов'язані з початком німецько-радянської війни 1941 року. Звісно, ми розуміємо, що війна на територію нашої країни прийшла ще 1 вересня 1939 року, коли розпочалась Друга світова. Проте Україна, наша батьківщина, в більшості своїх територій, по суті, відчула лихоліття війни саме 22 червня. Про це ми сьогодні хотіли б саме з вами поспілкуватись і, можливо, щось відкрити нове для наших глядачів, які нас будуть слухати. Давайте розпочнемо з таких загальних питань. От плани Німеччини, чому саме обрана така дата 22 червня нападу, чому Третій Рейх здійснив напад саме в цей день на територію СРСР? Перш за все, мені хотілося б сказати, що дійсно сьогодні сумна, трагічна дата, яка забрала життя мільйонів, скалічила долі мільйонів наших співвітчизників. Це, звичайно, є одна з найбільш сумних дат вітчизняної історії. Що стосується Третього Рейху? Ну, плани Третього Рейху, вони виходять з расової доктрини, яка була головною у Третьому Рейху. Що вона передбачала, расова доктрина? Це життєвий простір. Життєвий простір – це, звичайно, за рахунок слов'янського населення, за рахунок територій, в тому числі України, і расова концепція. Расова концепція – це є панівна раса, насамперед це арійці, німецька нордична раса, і є унтерменші, тобто недочоловіки, до яких відносяться саме слов'яни-українці. Чому саме 22 червня? Ну, ви знаєте, тут дата 22 червня, вона не була обов'язковою для початку війни. Війна могла початися, цей напад міг початися і у травні місяці, але події на Балканському півострові – це антинацистське повстання в Югославії, яке певним чином забрало часто зусилля армії Вермахту на його подолання, вони трошки відтермінували оцей початок нападу на Радянський Союз. Далі треба сказати, що 22 червня також воно витікає з концепції Бліцкрігу. Адже на вихід до лінії Астрахань-Архангельськ, це є фінальна точка Бліцкрігу, да, фінал Бліцкрігу, відводилось 3-4 місяці. Тобто вважалося, що до початку холодів, да, до середини осені, всі завдання, які поставлені перед Вермахтом, вони будуть виконані. Добре. Власне, загально відомо, що радянська армія на першому етапі протистояння із Третім Рейхом терпіла такі відчутні поразки. З чим це було пов'язано? Оскільки, ну, все ж таки відомо, що і значні зусилля, і саме от в період 30-х років промисловість Радянського Союзу значно йшла на підйом. Чому ж все ж таки перший етап війни був оповитий такими поразками? Хотілося б зазначити в цьому сенсі наступне, що існували як об'єктивні, так і суб'єктивні причини поразок. До об'єктивних причин слід віднести, в першу чергу, що армія Вермахту, вона якраз перебувала у зеніті своєї могутності. Це була армія, яка 2 роки була випробована в Європою військових, війну. Звичайно, військові операції Європа зі 155 дивізій Вермахта, які напали на Радянський Союз, якщо не помиляюсь, 127 дивізій, вони мали практичний бойовий досвід. Крім того, на користь Вермахту також відігравав тот фактор, що промисловість Європи. Промисловість Європи – це, наприклад, протекторат Богемії і Моравії, це Чехія, концерн «Шкода». Він випускав до третини усієї механізованої техніки Вермахту. Крім того, Франція. Коли Вермахт наніс поразку Франції, то тільки одних літаків майже 3000, які перебували у французькій армії, вони відійшли Вермахту. Крім того, тут слід зазначити ще, що німецький генералітет, він також на той час був одним з найбільш, ну, мабуть, таки ефективних у Європі. Да? У них був досвід достатньо таких громких перемог. І крім того, треба сказати, що на боці Німеччини також виступав той фактор, що військові блоки,
Німеччина була у військовому блоці з Італією, Японією, знову ж таки, країни-сателіти, Хорватія, Румунія, Фінляндія, Болгарія, хоча Болгарія не нападала на Радянський Союз, Іспанія, вона теж війни не оголошувала, але послала лише добровольчі загони. В той час, як Радянський Союз, він в жодному військовому блоці не перебував. Ми можемо стверджувати, що тут якраз ви вже затронули тему боків, що саме через, можливо, таку пасивну позицію з боку Великобританії по відношенню до Радянського Союзу або Сполучені Штати, які займали таку очікувальну позицію, це теж грало саме на от той результат, який був на першому етапі війни. Давайте я хочу сказати, знаєте, так я хочу коротко відповісти на вашу фразу, що питання початку Другої світової війни, питання взагалі, яке стосується цієї міжнародної ситуації в Європі другої половини 30-х років, воно є дуже-дуже багатогранним. Якщо ми з вами зараз будемо занурюватись у неї, тут то, Мюнхенська вибачте, змова, да. І далі, Мюнхен, і все інше, знову ж таки, у нас просто не вистачить часу. Зрозумів вас. Тож, по суті, до якого періоду можна сказати, що радянська армія терпіла поразки? Це все ж таки до Сталінградської битви, чи вже і були спроби все ж таки переламати хід цього протистояння раніше? Почнемо з того, що поразка поразці рознь. Да? Якщо брати, наприклад, навіть перші місяці війни, ну, наприклад, згідно планів нацистського командування, Миколаїв повинні були зайняти ще 15 липня. Потім вже далі, наприкінці липня, на початку серпня, вийти Маріуполь та Ганрог і у серпні місяці Ростов-на-Дону. Да. Вийшло так, що місяць, звичайно. Навіть якщо брати прикордонні застави, от 485 прикордонних застав, жодна застава без наказу не відійшла. І якщо німецьке командування, воно відводило до 30 хвилин на те, щоб перейти кордони, то велика кількість застав трималася і годинами, і сутками, і тижнями. Тому тут достатньо такий, знаєте, великий спротив був. Що стосується вашого питання щодо перелому, ну це звичайно, це вже 43-й год, друга половина 43-го року, да, особливо 44-й рік, коли вже у війні стався перелом, потім відкриється другий фронт, операція, да, висадка десанту в Нормандії, і можна сказати, що тоді вже доля війни, вона була більш-менш вирішена. А якщо говорити саме про компетенції офіцерського і командування саме військ радянської армії, от ми знаємо, що є така от позиція, що саме 30-ті роки, період Великого терору, він забрав дуже гарних військових кадрів у Червоної армії. Можна говорити, що це теж вплинуло на перші етапи війни? Ви знаєте, я б все-таки в першу чергу зазначив би репресії Служби зовнішньої розвідки, тому що однією якраз об'єктивних причин, про суб'єктивні ми з вами казали, да? А однією з об'єктивних причин стало те, що Радянський Союз, він, по-перше, помилився у військово-стратегічних планах нападу Німеччини, адже передбачалося, що основний удар буде нанесений або з її Східної Прусії, це Мемель, Кенігсберг, сьогоднішній Клайпеда, Калінінград, або через територію України. А головний удар, як ми знаємо, був нанесений групою армії «Центр» через Західний військовий округ. Це перше. А друге, що знову-таки була дуже розрізнена інформація щодо планів Німеччини стосовно початку нападу на Радянський Союз. І крім того, знаєте, була дуже послаблена аналітична складова Служби зовнішньої розвідки. Чому? Тому що з 36-го року 5 очільників було змінено шляхом репресій, 5 очільників Служби зовнішньої розвідки. Така чехарда постійна. Звичайно, чехарда. Що стосується військових, то, звичайно, це теж таке багатогранне питання, тому що важко сказати, що було б, якби був, умовно кажучи, Тухачевський, а не Ракосовський, Жуков. Але тоді, все таки, був в таборах, ну, його так, теж заарештували, да, в 40-му році його випустили. Але я просто про що хочу сказати, що в цьому плані, в плані репресій, ну, мабуть, таки найбільш трагічним виявилось те, що були репресовані тисячі представників ось середньої офіцерської ланки. І знову ж таки, ця нестача якраз на середньому рівні оцих ось офіцерів, да, вона певним чином також не сприяла боєздатності, ефективності боєздатності армії у 1941 році. Розумію вас. Добре, давайте тепер більш до приземлених питань. Наше місто Миколаїв, яке так само опинилося у вогнищі війни. Чим Миколаїв був
скажімо, важливий для нацистської армії. В чому вони бачили його сенс? Я б сказав би так, що тут більше, я думаю, більш справедливо казати, що Миколаїв був важливим не для нацистської армії, а для Рейху, для економіки Рейху. Тому що керівництво Рейху, воно вбачало в Миколаєві, це один з ключових центрів суднобудування. Стратегічний, звичайно, тому що поруч знаходяться сировинні бази, сировинні райони, це Криворізький залізорудний район, також Донбаський вугільний район, сировина є. І вважалося, що за допомогою оцих миколаївських верфій, а тоді це були дві великі верфі, це Чорноморський суднобудівний тоді завод Анре Марті, який було перейменовано на Південну верф, та 61 комунара, який був перейменований на Північний верф. І вважалося, що за допомогою ефективної роботи цих верфей десь протягом 3-3,5 років вдасться досягти паритету з Британською імперією у плані, знову ж таки, суднобудування. Тобто Миколаїв мав таку довгострокову перспективу для саме Третього Рейха, правильно? Він мав стратегічну перспективу у плані боротьби з Британською імперією за її колонії. Миколаїв в тих сьогодні територіальних околицях, яких він має, він, по суті, опинився в двох абсолютно різних регіонах і, так би мовити, по суті, не знаю, як би можна сказати, націонацьких державних формуваннях. Це Трансністрія, правильно, яка була румунська, так, союзник Німеччини, і Рейхскомісаріат України. Яка частина була де розмежена, скажіть, будь ласка? Ну, дивіться, тут дуже легко. Територія Трансністрії – це румунська окупаційна зона, вона простягалася від Дністра до Південного Бугу. Ось Мала Карініха, Варварівка, це була Румунія, це була територія Трансністрії. Тоді це взагалі вважалося частиною Миколаєва? Чи це були окремі населені пункти? Ні, це були райони, окремі населення. Наприклад, щоб населенню переїхати, да, через Південний Буг, так просто переїхати не можна було. Треба оформлювати спеціальні дозволи, спеціальні документи. Це на період окупації, ви маєте на увазі, так? Так, на період окупації. Ну, а територія Миколаєва – це генеральний округ на чолі з генеральним комісаром Уперман. Генеральний округ Миколаїв, який входив до складу Рейхкомісаріату України. Тобто територія Миколаєва, на якій ми зараз з вами знаходимося і проходимо наше інтерв'ю, це була територія Рейху, а територія Варварівки, да, територія, яка за Бугом знаходиться, це була територія Трансністрії, територія Румунії. Гаразд, саме про уже період окупації. Офіційно відомо, що розпочинається окупаційний період, так званий новий режим, так, новий порядок, який почав діяти, це з 16 серпня, так, 1941 року. Відомо про так званий день абсолютної відсутності влади у Миколаєві, між, якщо не помиляюсь, саме це було 15 серпня. Розкажіть, що це був за день, що там в цей час відбувалося у Миколаєві? Ну, давайте почнемо з того, що 13-14 серпня теж була достатньо значна подія, яка не мала аналогів до цього у Другій світовій війні. Це Рейхівський прорив, коли силами 96-ї горно-стрілкової бригади був здійснений прорив і вихід з оточення 18-ї армії. До цього, в період Другої світової війни, жодна армія, вона не виходила з такого повного оточення. Тобто коридор був відкритий, правильно? Тобто, так, да, був відкритий коридор саме 14 серпня. Далі, 14 серпня, це вже останні радянські частини, вони залишають Миколаїв. 15 серпня виявилася така ситуація, що німці, да, німці, угорці, румуни ще не зайшли до Миколаєва, а наші війська вже покинули місто. І 15 серпня, знову ж таки, це був день безвладдя. Анархія. Коли, ну, населення, да, ну, здебільшого що. Вони магазини, да, брали з магазинів продовольство, потім знову таки були пограбовані Вінні склади, вони розташовувалися, де зараз магазин «Сотка» знаходиться. Потім обувна фабрика, взуттєва фабрика, яка знаходилась на місці сьогоднішнього Макдональда. Також звідти була продукція винесена. Ну, скажімо так, що населення, воно несло в дом, передбачаючи знову таке, що буде окупація, і так воно і сталося, да, що це голод, окупація, воно несло в дом все, що можна було тільки принести. По суті, крали один самі ж у себе, правильно? Це ж місцеві, ну, були населення. Скажімо так, крали здебільшого це з крамниць, з підприємств.
Зрозуміло, такий був початок безпосередньо. Про уже Миколаїв в період окупації. Хто ним керував? Як відбувалася влада? Як розгортання саме цього рейхскомісаріату України і керівництво над містом? Хто діяв? Чи був посланий якийсь конкретно чиновник, який мав керувати цим містом? Ну, дивіться, генеральний комісар, як ми вже сказали, Оберман, це була найвища посадова особа генерального округу Миколаїв. Існувала також місцева адміністрація. Це Миколаївська міська управа, і на чолі її знаходився бургомістр. Спочатку це був Орест Масікевич, це був представник організації українських націоналістів. Він керував Миколаєвом. Місцевого середку? Ні, не місцевого. Він був з Західної України. І приїхав, будучи з Західної України, сюди керував? Так, да. Ну, там невеличкий термін був до кінця грудня 1941 року. А потім вже з кінця грудня 41-го року, саме до березня 44-го року, бургомістра Миколаєва був Микола Ползунов. Це була місцева людина. Це був інженер. Потім він з початком окупації був головним інженером Миколаївської управи. Ну, це була серйозна посада, технічна посада. І потім його вже призначили на посаду бургомістра. І ось саме Ползунов, він 80% часу окупації саме Микола Ползунов знаходився на чолі міста Миколаєва з боку місцевої влади. Чому саме місцевого обрали, по суті? Тому що був готовий йти на колаборацію, правильно розумію? Ну, звичайно, ну тут було кілька причин, тому що необхідно було в першу чергу це ефективне керування суднобудівною і іншими підприємствами міста Миколаєва. А вважаючи, що Ползунов був інженером, то, знову ж таки, одним з мотивів було те, що якраз інженер, він впорається з завданнями, які стоять, які поставлені перед ним Третім Рейхом. Правильно вас розумію. По суті, він, в принципі, нічого не вирішив, тільки слідкував за самим правильним процесом, перебігом. Тобто, самостійності в його рішень він не мав. Ну, це певна самостійність була. Наприклад, він податок вів на собак для населення. Ось приблизно 12 різних податків було на населення покладено. І ось Ползунов, він особисто, це якраз матеріали є і в його архівно-кримінальній справі, адже він в 45-му році був співробітником СМЕРШу, він був знайдений у Болгарії і заарештований. І є також, що особисто він ініціював податок на собак, що кожний власник собак, він повинен був 300 рублів на рік платити за собаку, а середня зарплата тоді була приблизно 400 рублів на місяць. Ну, це податки, це одне, але знову ж таки, ну, певні були, певна в його компетенції, звичайно, певне коло питань було в його компетенції, але вирішальне це, звичайно, це було ІСД, Гестапо і генеральний комісар, тобто, знову ж таки, вирішальне слово, да, мали представники окупаційної влади. Я прогнозую, що цю людину у підсумку, певно, заарештували і ліквідували. Да. Ну, не ліквідували, відбувся знову ж таки. Справа його розглядалася. Найвища міра покарання, певно. Вища міра покарання, звичайно, так. Да. Зрозуміло. Є така також думка, як серед істориків, так і дехто відкидає цю думку. От цікава ваша позиція. Чи правда, що у Миколаєві серед різних чиновників, посадовців німецької робітничої партії, тобто НСДАП нацистської партії, приїжджав і сам Гітлер у Миколаїв і з ним його близьке оточення? Ну, скажімо так, питання з Гітлером, те, що він був у Миколаєві наприкінці серпня 1941 року, вона полягає на матеріалах німецької кінохроніки. Є документальний фільм німецький, знятий, знову ж таки, нацистськими хронікерами, де Гітлер, він на літаку облітає миколаївські верфи, знову ж таки, передивляється їх, потім на аеродромі його зустрічають, короткий буквально там звіт Гітлеру, і Гітлер далі вирушає. Він надалі, він разом з Муссоліні, він опиняється у Первомайську, де буде приймати військовий парад. Але знову ж таки, це було, ну, буквально такі дуже невеличкі за часом тобто італійський диктатор також тут був? Ну, у нас багато хто був. І Антонеско, це, наприклад, диктатор Румунський. Транснистрії, да, тому що у нас, коли він був, це в перший раз. Це коли незабаром після окупації був вбитий у нас, точніше вбитий, це трошки загинув, да, на території Миколаєва, це генерал, генерал-полковник, командувач 11-ї армії фон Шоберт. Це під час військових подій він вбитий? Там ситуація яка була? Фон Шоберт, це, до речі, тут треба знову ж таки, на чому зупинити увагу, що фон Шоберт, це була перша персона такого рангу, рівня командувача армії, яка загинула
під час Другої світової війни в цілому у Вермахті. Це була перша така втрата Вермахту. Як воно на початку, вийшло? По суті, німецько-радянської війни? Взагалі. Ні, з 1 вересня, якщо ми взагалі, беремо. Взагалі всієї Другої світової війни ще не було, знову ж такої, такої втрати у Вермахта, такого рівня. Суттєво. Да, з фон Шобертом вийшло так, що у нього був спеціально для нього розроблений літак. Літак це був легкомоторний, легкодвигуновий. Для швидкого пересування. Да, для швидкого пересування фронтом. І от 12 вересня командир, пілот літака, а цей літак він міг знову ж таки сідати не тільки на аеродромі, а там на будь-якій галявині. І ось вони спробували сісти, здійснили спробу посадки на одній з галявин в районі Широкої Балки. А там ще були міни, які залишили радянські відступаючі і війська. Ще не, і вони, не ні, вони відразу сіли да, на минне поле, і звичайно, що доля їх була вирішена. Певно, він похоронах, тобі і похований був. Похований в Миколаєві 15 вересня. Були похорони його, якраз Антонеску, про якого ми з вами казали, плюс головнокомандувач сухопутних військ приїжджав ще Вермахту. Він був похований на території військового німецького цвинтаря, який знаходиться по вулиці Спортивній. Спортивній – це база «Авангард» раніше була, це за спорткомплексом «Надія». Якраз він там був похований, а потім його вже дружина перевезла його прах до Німеччини. Але це була перша втрата Вермахта за всю Другу світову війну такого рівня, якраз саме в Миколаєві. Добре, буде моє останнє запитання, оскільки вірний час говорить нам, що скоро наш інтерв'ю буде завершуватись. В цілому, якщо так загально говорити, період окупації, як саме населення? Воно його вистраждало, воно його все ж таки витерпіло? Чи, можливо, можна це іншим словом охарактеризувати? Ну, давайте статистику наведемо, що після звільнення Миколаєва у 44-му році в місті залишилось лише 65 тисяч мешканців. Це третина від довоєнної кількості населення. Потім, знову ж таки, є конкретні статистичні матеріали, що 74 662 мирних особи, мешканців Миколаївської області, вони були страчені в період окупації. Це разом із жертвами Голокосту, тобто всі, з єврейським? Це всі разом. Голокостом взагалі у нас в Миколаєві мешкало 25 тисяч тільки по місту. Це 15% населення Миколаєва, це були представники єврейської національності у 41-му році. І залишилось там лише одиниці. І 74 600, да, це мирних мешканців загинуло, плюс 30 тисяч військовополонених, які загинули, в першу чергу, це на території Шталагу, це, як ви знаєте, да, це табір Шталаг, який знаходиться ось на тим воді, і втрати тільки 105 тисяч, знову ж таки, населення було втрачено. Я думаю, що тут якісь оцінки вони. Ну і, звичайно, знову ж таки, ви не забувайте, що сама окупація, вона що передбачала? Це те, що населення воно майже не мало ніяких прав. Поневолення. Звичайно, це і голод. І потім знову таки постійна робота, 12-годинний робочий день. На роботу не можна було не ходити. Дисципліна яка була? Якщо ти на 3 хвилини запізнився на роботу, то це поза нормою роботаєш, працюєш на безоплатній основі 2 години. Якщо ти за якихось причин пропустив робочий день, то після того у тебе ти 8 днів знаходишся під арештом. Знову ж таки, то дуже жорстка була жорстка політика, плюс голод, знову ж таки, плата, яка платилася, да, там 400, нехай 350 до 500 карбованців на місяць. Але ціни, в магазинах нічого не було, в крамницях все ж тільки для німців були. Все, що можна було купити, це купувалося на базарах. А ціни, ну от для уявлення, це десяток яєць куриних, кукульчих, вибачте, це 100-150 карбованців досягала ціна. Тобто, знову ж таки, населення було пригнічене, населення було, знову ж таки, поставлено в такі рамки, що... Абсолютно не те, що малювалось на агітаційних плакатах. Ну, агітаційні плакати, що вони по-іншому, тому що Геббельс, він знав свою справу, і лейтмотиви тут, ну, ви знаєте, да, агітація, вона достатньо широко йшла, да, але якщо вона в 41-му році, да, ще якось знаходила, мабуть, таки своїх прихильників, то вже потім, 43-44 рік, вона вже, ну, майже не досягала своєї мети. І, власне, дійшло до того, що, на щастя, вже у березні 1944 року наше місто було звільнене. Так. І, відповідно, іще майже через рік, нарешті, дана війна завершилась. Пане Ігоре, я вам дякую сьогодні за приємну бесіду, за час, який ви виділи. Дійсно, багато цікавих фактів ми сьогодні зуміли охарактеризувати, обговорити. І це все зводиться до того, що
історію забувати не можна, тим паче про такі болючі події, оскільки тільки 80-та річниця для історії, це просто дуже короткий проміжок. Сподіваємось, що глядачі нас, які сьогодні дивилися, також почерпнуть для себе корисну інформацію від нашої з вами розмови. Я вам дякую, бажаю успіхів у вашій роботі. Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був доктор історичних наук, завідувач кафедри філософії, освіти, теорії та методики суспільствознавчих предметів Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти Ігор Николаєв. З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Залишайтеся з Мартом.